Вітаю! В ефірі «День за днем» у студії Анна Колівошко. У цьому випуску говоримо про таке. Карантин продовжили. У Кропивницькому від сьогодні 24 школи призупинили навчання, ще 5 на черзі. Маршрутне питання. У Бережинці селяни на загальних зборах визначилися, чи варто їм змінювати перевізника. Статус «Професіонал». Кропивничанин Дмитро Березні отримав статус професіонального боксера. Далі детальніше. Карантин продовжили. У Кропивницькому від сьогодні 24 школи призупинили навчання. Завтра на вимушені канікули підуть учні ще 5 шкіл. Загалом на карантині буде понад 18 тисяч школярів. Навчання призупинили у зв'язку із зростом захворюваності на ГРВІ, розповіла головна освітянка міста Лариса Костенко. Повернутись за шкільні парти діти мають уже з понеділка. Дітки у нас перебувають вдома, але вчителі дають їм завдання через сайт, в дистанційному режимі, використовують систему інформаційну Classroom на платформі Google Apps. І дітки опановують матеріал, але сидячи вдома. І в онлайн-режимі також вчителі, якщо є якісь питання, то вони по новій темі можуть давати якусь інформацію. У Кропивницькому ДТП з потерпілою. Аварія сталася на перехресті вулиць Соборна та Глінки. Зіткнулися іномарка Hyundai Accent та Toyota Prado на перехресті біля Податкової. За попередньою інформацією, вони рухалися назустріч один одному. Водій Toyota намагався здійснити розворот та не надав перевагу Hyundai, який їхав у бік центральної частини міста. В результаті зіткнення травмувалася пасажирка легковика. В результаті пригоди пасажир Hyundai отримали тілесні ушкодження та була направлена до лікарні. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди нині з'ясовують слідчі. Вбив заради наживи. Поліцейські за добу розкрили вбивство 79-річної жінки в одному із сіл Кіровоградського району. Підозрюваним виявився знайомий потерпілої чоловік, який до того 14 років провів у в'язниці за вбивство. Деталі історії в сюжеті Сергія Михайліна. Що це таке він зробив із людиною старою? Поїздівався за ті копійки. Видачі робить. Сусідка потерпілої пані Зінаїда згадує, жінку знала з дитинства, завжди підтримувала дружні стосунки. Діти мої оці двоє любили, менший вообще, казав баба Люля моя по цей. Хороша, добра жінка, вона завжди всіх, як людина, вона завжди всіх виручала, завжди, ніколи вона не сказала, що ні. Бо вона казала, я знаю, що таке голод. Яке це пережила? Із заявою про зникнення родички до поліцейських звернулася племінниця потерпілої. Бабуся перестала відповідати на телефонні дзвінки, а двері її будинку виявилися замкненими ззовні. Те, що скоєно злочин, зрозуміли лише експерти. У виді крапель речовини червоного кольору на стільці номер 1 від входу, у нас маються дані. Сліди на стільці номер 2. Подальше напрямок руху вбивці вказав службовий пес. На околиці села поліцейські виявили одяг загиблої, а вже за добу знайшли й підозрюваного. Як виявилося, 36-річний чоловік був знайомий зі своєю жертвою з дитинства. Ним виявився раніше судимий за вбивство чоловік, який до того провів 14 років в місцях позбавлення волі. На теперішній час йому оголошено про підозру в скоєнні вбивства, поєднано з розбійним нападом. Після скоєння вбивства чоловік сховав тіло за селом у Чагарниках. За знайдені у потерпілої гроші наступного дня придбав на одному з авторинків автівку, якою перевіз тіло у лісосмугу між населеними пунктами. За скоєнне йому загрожує до 15 років в'язниці або довічне ув'язнення. Сергій Михайлін, «День за днем». Односторонній рух запровадили у центрі Кропивницького. Про це повідомив директор Кіровоградської філії державного підприємства МВС України «Інформресурс» Олександр Шумейко. Нові дорожні знаки встановили у провулку Центральному, що знаходиться за міськрадою між вулицями Великою Перспективною та Пашутінською. Раніше автомобілі тут могли рухатись в обох напрямках. Від сьогодні дорога має односторонній рух від вулиці Тараса Карпи до вулиці Гоголя. Раніше був двосторонній рух. От, але враховуючи, що йде інтенсивний трафік транспортних засобів, для того, щоб зручніше було водіям проїжджати дану ділянку дороги,
було встановлено односторонній рух. По даному провулку погоджена схема організації дорожнього руху. От, була надана вказівка з житлово-комунального господарства міської ради міста Кропивницького на встановлення цих знаків. Ми їх виготовили та встановили. Загальні збори селян організували у Бережинці Кіровоградського району. Місцеві жителі зібралися, аби обговорити проблеми пасажироперевезення з їхнього села до обласного центру. Одні вважають, що вони здійснюються неякісно і прагнуть змінити перевізника на маршруті, інших все влаштовує. Обидві сторони слухала Ольга Склярук. Село Бережинка – будинок культури. Сюди на загальні збори збираються місцеві жителі. Леонід Шевчук озвучує причину зібрання. Не вистачає маршруток, і маршрутки малі. Тут потрібні маршрутки великі. Друге – не забезпечений графік перевозки. Тобто зранку до часов 10 ще їздять, а вже після 16 проблема доїхати назад. І третє, звичайно, це питались до 8 гривень підняти ціну. Щодня з Бережинки до Кропивницького курсує 9 маршрутних таксі. Проїзд коштує 6 гривень і 3 гривні для пільгових категорій. У нас жителів Бережинки зареєстровано 2200 чоловік на сьогоднішній час. Так? Користуються десь близько 800 чоловік, ну так як по пасажиропотоку, я кажу, який кожен щоденно, але додаються пенсіонери два рази в тиждень. В години пік вранці і увечері транспорту не вистачає, адже ним користується майже третина жителів Бережинки. Якщо я всім вже не захожу в маршрутку, то я жду ще цілий час до 8. Це неправильно. Вони повинні хоча б через півчаса їздити. Щоб устроїтися на вторую зміну, куди-то на роботу, це немислимо, тому що ти після роботи ні на чому не приїдеш, треба тільки на таксі. Раніше було, до 12 ходив автобус. Серед учасників зборів є й такі, кого влаштовує діючий 284-й маршрут. Мене влаштовував раніше проїзник. Їздили в райцентр, там больниця, паспортні, субсидія, ринок. Люди могли напряму приїхати. На даний момент могли приїхати до обласної больниці. Далі пішли інститути. У мене подростають двоє дітей. Вони скоро закінчують школу. Куди вони підуть вчитися? І звісно, що в інститут. Час буде до старого автовокзалу. Проїзд буде дві маршрутки. Куди воно годиться? Тому від селян лунають пропозиції не поспішати зі зміною перевізника, дати йому час покращити ситуацію. От куди хто впевнений, що ми поставимо кого-то другого і не буде хуже так, як воно є. Що є на лінії, що оскорбляють там, друге, третє, п'яте, нема того маршруток, я це теж знала. Я теж була в цій ситуації. Ну, пойміть одне, може той, хто прийти, будь теж дати нам 4,50, не їхати у район, Баркас в своє время в район добився, це через центр добився. Після майже тригодинного обговорення бережинці формулюють свої пропозиції до перевізника у протоколі. Покращення умов нашого перевезення. Вартість перевезення, тобто люди просять зменшити вартість або хоча б не підвищувати її. Час перевезення з графіком руху в часи пік, щоб було не більше 10 хвилин, тому що дуже довго чекають люди на зупинках. Збільшити перевезення в нічний час до 24-ї години, ну хоча б до 23-ї. Самого перевізника Сергія Баркара на зборах не було. Телефоном він повідомив, що його ніхто не запрошував. Але усі недоліки обіцяє виправити. Щодо збільшення вартості проїзду, то вона зросте на 1 гривню, як тільки піднімуть ціни за проїзд у маршрутках Кропивницького. Я візьму протоколи райадміністрації, які вони написали, сьогодні або завтра візьму і запланую збори, і ми ці всі питання вирішимо. І я думаю, я знаю цю систему, з 4-5 до 6, навіть до 6 машини будуть працювати через 15 хвилин. А після 6? Залишається одна дежурна машина. 7 годин, 8 і 9. Я все зроблю на поліпшення якісного перевезення пасажирів.
Змінити перевізника згідно чинного законодавства громада чи сільрада не може. Це компетенція організаторів перевезень Кіровоградської райдержадміністрації, говорить Алла Поліщук. Звичайно, є процедура розторгнення дострокового. Щойно надійдуть до районної адміністрації відповідні документи, висновки Укртрансбезпеки. Районною адміністрацією будуть вжиті відповідні заходи, але при відстороненні перевізника з маршруту, відповідно, той, хто посів друге місце в конкурсі, приступає до перевезень на цьому маршруті до дати проведення наступного конкурсу. Наразі протоколи зборів до райдержадміністрації вже надійшли і знаходяться на розгляді в управлінні економіки. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «День за днем». У Кропивницькому підсумували результати роботи проєкту «Захист прав водних об'єктів. Справа самих громадян». Працював він на території міста та області півроку. За цей час виявили більше 200 порушень. У проєкті були задіяні студенти та громадські активісти. Всі вони ставили за мету захистити право громадян на доступ до водних об'єктів. Найчастіше порушення – це розорювання прибережних захисних смуг, де має бути водоохорона, рекреаційна зона, там городи та поля. Все це є перешкодою доступу громадян до водних об'єктів. Активісти зафіксували усі порушення. Говорять, що по двом вже сплатили штрафи. Робота проєкту продовжуватиметься, аби всі порушники понесли відповідальність. Ми обстежили басейн Інгулу в межах Кіровоградської області, зафіксували близько 200 порушень природоохоронного законодавства на берегах цього басейну Інгулу. Тобто це найчастіше це розорювання прибережних захисних смуг. Ті порушення, які зареєстровані, більшість з них ще вони не відпрацьовані, ще немає результату по ним. Тому ми відслідковуємо це. Флешмоб «Читаємо Сухомлинського» з нагоди Міжнародного дня рідної мови влаштували у Кропивницькій школі номер 1. Там учні та вчителі читали твори видатного педагога. Флешмоб відбувся під гаслом «Серце віддаю дітям». У рамках єдиного уроку у всіх класах освітнього закладу учні читали твори та вислови Василя Сухомлинського. У початкових класах це були казки видатного педагога, а у старших – його роздуми та вислови про рідну мову, кохання, відносини між людьми. Під час флешмобу у 10-му А учні читали та обговорювали листи до сина. Ми сьогодні читали листи Сухомлинського до сина. Мені вони сподобалися, тому що вони пересікаються сьогодення. Та найбільше мені сподобались такі слова. Слово – найтонше доторкання до серця. Воно може стати і ніжною запашною квіткою, і живою водою, що повертає віру в добро, і острим ножем, і розжареним залізом, і брудом. Що ми повинні дітям показати, що наше рідне слово – це особливо. Мелодійна українська мова, вона не залишає нікого байдужими, навіть людей не українців, інших національностей. Повторюючи вислів про те, що поки є рідна мова, поки є мова, поки існує нація, говорить про те, що наше українське слово повинно звучати якнайчастіше не тільки на уроках української мови, а й в повсякденному житті. Це повинна бути гарна, чиста, щира українська мова. У Кропивницькому цього року облаштують велодоріжки. Про це розповів заступник міського голови Олександр Мосін. Перший маршрут для велосипедистів планують створити на набережній під час її комплексної реконструкції. Будувати цю велодоріжку планували ще торік, проте перенесли на 2018-й. Вона пролягатиме від вулиці Київської до Михайлівської. Є такі плани з переходами через проїжджу частину, зрозуміло, побудувати як велосипедну доріжку, так і пішохідні доріжки, щоб можна було прогулятися. Але ж відокремити дві зони. Це в планах є, і знаєте, що на цей рік за спільною роботою і народних депутатів ми можемо, так скажу, отримати інвестиції з держави на реконструкцію цієї набережної, в тому числі і будівництво велосипедних доріжок. Тренер, спортсмен, професіонал. Минулоріч кропивничанин Дмитро Березній отримав статус професіонального боксера. Протягом 2017-го Дмитро переміг у 4 боях, які відбувалися у Польщі. Нині боксер готується до свого першого поєдинку у Німеччині. Зі спортсменом спілкувався Олександр Сметанко.
Ось у цьому залі боксу «Нокаут» Дмитро Березній і сам тренується, і займається з юними боксерами. Каже, так діти бачать, що за бажання з часом можна перейти з любителів у профі. Ребята це все бачать, у них більше стимул з'являється, вони розуміють, що після любительського боксу, можливо, у кого є бажання і буде можливість перейти в професіональний бокс. Ну, допустимо, не зараз, а завтра, тому що час швидкотечне. Після завершення занять з дітьми у Дмитра щодня о 18-й годині розпочинається власне тренування. Свій перший бій на професіональному ринзі у вазі до 69 кілограмів кропивничанин провів у травні в Катовіці з поляком. Ми провели 4 раунди і по очкам я виграв. Виходить, в другому раунді, в четвертому відправляв його в нокдаун. Ну, досрочно бой закінчити не вийшло. Далі були бої з угорцями та ще одним польським боксером. Другий бой з венгром боксував, це в Мінзіздрої, виграв нокаутом. Третій бой в Радомі боксував, теж з венгром виграв. І четвертий бой боксував в Катовіці з поляком, теж виграв нокаутом. Наступний суперник Дмитра Березнія – німець. Якщо у попередніх боях кропивничанин боксував по 4 раунди, то цей поєдинок складається з 6. Підготовитися особо можливості, можна сказати, ні, так як особо нету спарринг-партнера, нужно куда-то выезжать. А то, как я еще работаю, тренирую ребят, не всегда такая возможность есть. То есть в эту пятницу буду ехать в Польшу, в Познань. Там буду проводить спарринги. До 5 марта я должен провести 5 спаррингов. Далі бій у Німеччині, який відбудеться 24 березня. Завдання – перемога. Нужно, в першу чергу, ставити цель перед собою. Пусть вона буде маленька. И каждый, вот добился одной цели, поставил ее, ты ее добился. Потом сразу нужно ставить еще одну. И постоянно, постоянно. Мне нужна выносливость, сила, мужество, характер. Вот на фоне этого и рождаются чемпионы. Ціль кропивницького боксера – побороти за чемпіонський титул у вазі до 69 кілограмів. Олександр Сметанко, Катерина Савінова. День за днем. На цю хвилину усі новини. Побачимося вже завтра у «День за днем».Вітаю вас в ефірі каналу «Кіровоград». Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Ви дивитесь прогноз погоди на 22 лютого. 22 лютого – це Міжнародний день підтримки жертв злочинів. А от у Японії 22 лютого – це День котів. За версією японців, коти нявчать не якше, як нян-нян. А цей звук за вимовою майже співпадає із вимовою числа 2 японською мовою. Інтерпретуючи нян-нян-нян як 22-й день другого місяця, маємо ідеальну дату для святкування Дня котів у Японії. А от яка погода на нас чекає 22 лютого, дізнаєтесь за кілька секунд. На нас чекає мінлива хмарність без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 5 до 10 градусів морозу. Вдень від мінус 4 до 1 градуса вище нуля. По місту температура вночі становитиме мінус 6-мінус 8 градусів, а вдень від 0 до 2 градусів нижче нуля. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, піклуйтеся про братів наших менших і пам'ятайте, що канал «Кіровоград» завжди до ваших послуг.